Випускний бал – це незабутня подія в житті кожної людини. Отримавши дипломи, ми відчуваємо водночас і радість, і смуток. Тому що перед нами відкриваються двері в широкий світ, де ми маємо безліч можливостей. Серед всіх навчальних закладів міста Калузький коледж культури і мистецтв вирізняється своєю неординарністю та творчим підходом щодо проведення випускного балу. Коледж прагне зробити незабутнє свято для своїх випускників. Цьогоріч вручення дипломів молодшого спеціаліста відбувалося в Палаці культури «Мінерал», зал якого був вщент заповнений глядачами. Кожного року Калузький коледж культури і мистецтв випускає кваліфікованих спеціалістів з таких спеціальностей, як режисура та акторська майстерність, хореографія, образотворче мистецтво, бібліотечна справа, пісенне мистецтво, народні інструменти та духові інструменти. Лише цього року в коледжі налічувалося 68 випускників. Не обійшлося також і без дипломів з відзнакою, якими були нагороджені найстаранніші студенти. Напутні слова випускникам висловлювала адміністрація коледжу, а саме директор, заслужений працівник культури України Петро Пірус, заступник директора з виховної роботи Марина Пірус, заступник директора з навчальної роботи Василь Черпак, а також гості свята, голова Державної екзаменаційної комісії, професор кафедри співу Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, народний артист України Володимир Пірус, заступник начальника управління культури ОДА Василь Тимків. Ви залишаєте навчальний заклад, який був першим у вашому житті і дав вам те, що ви будете носити в голові, і воно ніколи не буде тиснути на плечі. Він дав вам перші початки спеціальності. Ваше завдання, як ви цим розпорядитися? Чи ви будете ще вчитися, чи ви будете працювати, але на вас покладає держава велику надію. Я розумію, що 68 випускників – це не наскільки велика, так би мовити, армія, яка має зробити якусь погоду. Але мені приємно, що кожен третій випускник, який полишає, так би мовити, стіни коледжу, він має диплом з відзнакою. В тому числі я дивлюся, що і кожен шостий, той, хто вчився заочно, також отримав диплом з відзнакою. Це є дуже добрі показники, і у нас є дуже добра надія на те, що ви зробите свою невелику лепку, покладете свою цеглинку у те, що ми називаємо самостійність. На вас великі надії, на вас великі сподівання і найщиріші побажання, щоб все у вас було добре. Я думаю, що велика когорта з вас, велика кількість випускників буде продовжувати навчатися далі. Нас це радує, тому що людина так влаштована, що вона повинна вчитися впродовж всього життя. І ми будемо раді, що наш навчальний заклад буде представлений і в Чернівецькому гуманітарному університеті, і в Івано-Франківському національному університеті імені Василя Стефаника, і в Київському національному університеті культури і мистецтв, і в Львівській консерваторії, і в багатьох інших навчальних закладах. Може ви залишитеся назавжди у лавах армії ультрамійців. Може ви станете директорами Палаці культури, керівниками студії, викладачами образотворчого, хореографічного мистецтва, інструменталістами пісенного мистецтва. Все це може, але сьогодні радісний і гарний день у вашому житті. Він запам'ятається на все життя, тому що вручення диплома – це визнання певного наукового рівня того чи іншого випускника. Це визнання багажу, з яким він йде до людей. І це нас радує. Я думаю, що у стінах нашого навчального закладу вам надали якісні освітні послуги, навчили вас працювати, навчили творити, навчили жити, адже оці всі творчі звіти, концертні програми, яких ви всі брали без винятку, всі брали участь, вони вас багато дечого навчили. Я сьогодні хочу привітати всю цю армію, всю цю прекрасну плеяду нових творчих працівників в нашій області і за її межами, побажати щастя, здоров'я, побажати успіхів і творити, творити, творити. Вітання також звучали від студентів коледжу, які своїми виступами піднімали настрій не тільки випускникам, а й всьому залу. На обличчях всіх випускників сяяли усмішки, тому що вони нарешті здобули дипломи і тепер вони мають можливість для реалізації своїх планів та роздумів. А Калузький коледж культури і мистецтв буде надалі випускати тільки талановитих, підготовлених і кваліфікованих спеціалістів.